Більше як на 6 мільйонів гривень поповнились місцеві бюджети Закарпаття від початку року. Сума надійшла в якості туристичного збору, кажуть в обласній адміністрації, встановивши зростання на майже 110% від результату попереднього року. Найбільше заробити вдалося завдяки туристам, які відпочивали в Свалявському районі та Ужгороді. Нагадаю, цьогоріч запрацювали нові ставки туристичного збору. За новими правилами показник не може перевищувати 21 гривні за добу розміщення для українських туристів та майже 210 гривень для гостей за кордоном.